стою на землі своїй і звертаюся до всіх предків роду свого. Кличу предків кровних моїх, закликаю рідню по духові, призиваю всіх вірних землі української. Хто ходив добрим господарем по землі цій, де я ходжу тепер, станьте непохитною стіною перед ворогами нашими. Хто пив колись воду, що живить тепер мене і дітей моїх, налийте силою народ мій, щоб змити ворогів наших. Хто дихав повітрям вільним під небом України, підійміться до нас і розвійте ворогів наших. В чиїй душі палав вогонь, іскри якого у серці моїм, повстаньте і спопеліть ворогів наших. Роди мій, предки мої, гляньте на нас, почуйте заклик нащадків ваших, повстаньте силою нашого духу, встаньте поруч із народом моїм до бою, примножте силу нашу і славу свою, допоможіть вистояти і перемогти у цій битві. Хай буде так!